Знайомтесь, це Азарт. Таке ім'я він отримав через свою невгамовну вдачу. Пес постійно хоче кудись бігти, знайомиться із сусідами по притулку і дуже любить людей. Це попри те, що півроку тому пес ледь не загинув через знущання свого колишнього господаря. Той тримав чотирилапого на подвір'ї без їжі та води, рідко до нього навідувався. Та й ще й так затягнув на шийник, що він намертво впився у тварину. Куски м'яса на шиї живі висять. Повністю некроз уже пішов в неї тканин, відмирання тканин. Собака просто живцем почала гнити. Тоді рятувати собаку взялися волонтери. Вони на свій страх і ризик, але під наглядом патрульних, які приїхали на виклик, забрали замучену тварину. Відвезли у ветлікарню, а потім у місцевий притулок. Там Азарта і лікували. Дуже довго заживало, там і колол, Саша довго його з ним возився. І рани обрабатували, і кололи, і антибіотики, і все. Противовоспалительні, так що... Зараз він вже все зажило? Все зажило, такі шрамчики поставались, звісно, все. Веселий, хороший хлопчик. А доки волонтери виходжували чотирилапого, правоохоронці з'ясовували усі обставини справи. За жорстоке поводження з твариною його господар міг би сплатити штраф або сісти за грати на 6 місяців. Та правоохоронці так і не побачили у діях хазяїна Азарта криміналу. Опитали свідків, опитали власника. Власник взагалі відмовляється від будь-яких пояснень, надання будь-яких коментарів. Документів він не надав на тварину. І за відсутністю доказів, згідно статті 284, провадження було закрите. Нині врятований Азарт перебуває у Хмельницькому міському притулку для тварин «Врятуй життя». Тепер волонтери шукають для нього нову сім'ю. Та не в Україні. Квартиру його не візьмуть, на охрану куди-то його. Теж він буде такий, що він в селі теж то кури, то ще що, то курей, то він 100% буде гасити, да, Азартик? Ми хочемо його, звісно, пристроїти десь в Європі. І шанси у Азарта є, переконують волонтери, бо вже неодноразово прилаштовували в іноземні родини українських тварин. Надія Драганчук, Юрій Чорний та Сергій Захаров для інформаційного випуску.